Каченко, ты ломай. Каченко. Загородюк, достань. Зараз 22-річний Владислав Ткаченко з Первомайську стоїть в строю. Хлопець розповідає, планує пов'язати подальше життя з військовою службою. Ну як, приїхали додому, отримав повістку, согласився зразу добровольно, тому що ну, якоби, кожен чоловік повинен служити. Тобто це нормально в нашій країні, тим більше ну, з даною ситуацією треба служити, тому що треба захищати, якоби, захищати родину. Да, зараз, так як я чув, то есть, ну, українська армія зараз славиться, то есть, все пішло на покращення, то есть, є шанс піти на контрактну службу, теж непогано, в принципі. То есть, після строчки планую взагалі на контракт. Військові комплектують партії призовників на відправку для подальшого проходження військової служби. За 10 хвилин до цього на заключній медичній комісії чоловіку розповіли, у яких військах він зможе служити. Скарги на стан здоров'я? Ні. Температура, висипання, погіршення стану здоров'я? Ні. Травми? Ні. За станом здоров'я ви придатні до строкової військової служби, можете проходити службу в прикордонних військах Національної гвардії та Збройних сил України. Все, дякую. Будь ласка. На цей розподільчий пункт призовники прибувають після проходження місцевих медкомісій. Перед останнім обстеженням в умовах карантинних обмежень всім роблять експрес-тест на COVID-19. Ось є результат. Негативний. Негативний результат. Ось, якщо придивитися, побачимо одну рисочку. І це засвідчує, що призовник не хворів і в даний час не захворівши. У нього негативний результат на COVID-19. Станом на 17 червня серед призовників ковід не виявили жодного. На момент зйомки обстежили трохи більше 50 людей. Після експрес-тесту медичний огляд в стандартному режимі. Громадянини призовного віку прибувають на збірний пункт, здійснюється антропометричний огляд, також огляд лікарями, лор, хірург, стоматолог, дерматолог, терапевт, невропатолог, офтальмолог. За висновками кожного лікаря здійснюється запис, який підтверджується своїм підписом та лікарською печаттю. На підставі всіх цих записів, а також амбулаторних книг, наявність перебування даних громадянин на диспансерному обліку по даних захворювань, виноситься рішення щодо придатності до військової служби, в загальному до строкової військової служби, а також розподіл по родам військ. Весенній призов 2020 мав розпочатись 1 квітня, але через карантинні заходи його перенесли. Перші призовники прибули сюди 15 червня. З Миколаївської області загалом призивається до лав Збройних сил України і інших військових формувань 690 чоловік. З них 250 чоловік – це Національна гвардія України, 35 чоловік – це Державна служба спеціального транспорту, 53 чоловіка – Державна прикордонна служба і інше – це Збройні сили України. Призов триватиме до 29 липня. Після відправки звідси на хлопців чекають 3 місяці у різних навчальних центрах. Призовники з вищою освітою нестимуть службу рік, без неї – півтора. До операції об'єднаних сил залучатись вони не будуть. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.